Приготувались? Камера є? Звук є? Звук є. Сцена 7, дубль 1. Для людини з порушеннями зору комп'ютер, напевно, основне джерело отримання інформації. Оскільки наші клієнти в основному це є люди з-за кордону, частіше виникає потреба в тому, щоб проводити accessibility тестінг. Це тестування відбувається на основі Web Content Accessibility Guidelines. Якщо, наприклад, зазвичай людина відкриває якусь веб-сторінку або веб-аплікацію і ловить всю інформацію, яка є на екрані, то для людини з порушеннями зору не завжди очевидно, що власне знаходиться на екрані. Скрінрідер запрограмований так, щоб користувач адекватно міг це сприйняти, зрозуміти, в чому суть цього контенту. Ідея була, щоб тих людей, які ми залучаємо, навчити всьому, що роблять звичайні тестери, плюс навчити тої частинки, що стосується accessibility. До Українського товариства сліпих звернулись рекрутери з SoftServe. Оголосили набір, до нас прийшло більше, ніж 20, десь біля 30 людей. Курс насправді був дуже інтенсивний, але надзвичайно цікавий. Приємна була атмосфера і дуже. Дуже, власне, мені, напевно, це найбільше сподобалось. За 2 місяці ми фактично встигли нормально опанувати і мануальне тестування, і тестування доступності. Ми працюємо паралельно з декількома проектами від реальних клієнтів. 4 проекти на даний момент за 3,5 місяці – це круто. До більших проєктів ми залучені цілою командою, над деякими проєктами працюємо декілька чоловік. Світ має ставати добрішим. Дуже тішуся, що знайшлися люди, які побачили в цьому потребу і готові все вкладати кошти, розвивати. Тут незрячий може працювати як зрячий. Accessibility повинні займатися саме ті люди, які мають безпосередній щоденний досвід в цьому. Бо всі ми насправді різні і всі маємо якісь свої особливі потреби, але право отримувати інформацію ми маємо всі однаково.